З вами Костянтин Дорошенко. Це подкаст Української правди Культура всього. Сьогодні будемо говорити про історію і давню, і нашу, і важливу один важливий момент в історії України, Київської Руси, в історії Європи. Дуже велике значення. Мала подія, яка потім згодом називалася Навалою Чингісхана, імперія Чингісхана. Ця подія змінила абсолютно сучасний світ, і вона має достатньо різні трактування. До нас дійшли в першу чергу трактування. Вані вже певним чином перекручені офіційною імперською російською історіографією, де багато подій переписані, представлені в інший спосіб, і вся ця історія з Золотою Ордою, з Ордою, взагалі, вона достатньо демонізована. Сьогодні ми дуже часто чуємо, що росіян, які розв'язали чергову війну проти України, проти світу, порівнюють з ордою, називають їх ординцями. І є питання: наскільки це взагалі справедливо, тому що я думаю, що це якраз зневажливо стосовно орди, така ситуація. Але в історичній науці надважливу тему виграють джерела, і політика Російської імперії завжди заключалася в тому, щоб найголовніші джерела світової історії перекладалися лише російською мовою. А в російській імперії, тим більше в радянському союзі, не тільки не вітали, а взагалі-то фактично забороняли наукові і коментовані переклади серйозних міжнародних історичних джерел. Але зараз в Україні, в тому числі війна, підштовхнула нас, наших вчених істориків, до того, щоб цю прогалину якимось чином заповнити, тому що це абсолютно необхідно для повноцінного інтелектуального розвитку, для української науки, для гуманітаристики, і для того, щоб ми зрештою розуміли, хто ми такі, тому що всі корені існують в історії. Перед тим як представити своїх сьогоднішніх гостей, я вам нагадаю допис, який зробив 7 березня 2022 року Євгеній Стасінівич у Український літературний критик ще раз назву цю дату 7 березня 2022 року. Ми прекрасно розуміємо, в якому стані ми всі знаходилися в країні. Євген Стасінівич тоді завітав до докторки історичних наук Наталії Яковенко. Її може назвати матріархиною української історії. І в розмові з нею дізнався, чим вона займається в цей час. Виявляється, вона займалася перекладами Тіта Лівія. Я зараз процитую те, що пан Стасінівич написав. Розумієте, Женю, історія. Починається не з Геродота, а то такі козачки. Справжня історія від Лівія українського перекладу Урбе Кондіта нема. А я не так давно згадала, що добре знаю латину. Інші задуми вимагають роботи в архівах, а здоров'я не те, то вирішила сісти за лівія. Станом на сьогодні Наталя Миколаївна на 29-й книзі історії від заснування міста з 45 п'яти працює над війною Ганібалом. Буквально перед початком цієї війни підготувала до видання перші п'ять книг. Вирішили, що з ними затягувати таки не слід. Хоч за це, пані Наталя не переживає. Трохи нервується через можливий дефіцит її сигарет. Обіцяв знайти. Тобто, розумієте, в ці хвилини в Києві, літня, феноменальна історикиня планомірно перекладає Лівія, бо так треба. Ми воюємо саме за це. Кінець цитати. Перший том перекладу Тіта Лівія Наталія Якивенка вже вийшов у видавництві Лаурус. А зараз ми з вами поговоримо з людьми, завдяки котрим з'явився інший унікальний абсолютно документ, який нарешті знаходиться в обігу українських інтелектуалів. Йдеться про дуже важ... Жливу книгу саме для нашої історії, а саме таємна історія монголів. І її перекладач Дотайч Тайч Содкайсан, політолог письменник сьогодні у мене в гостях, а також Павло Гайнижник, доктор історичних наук, президент Української академії геополітики та геостратегії, який зробив передмову і наукові коментарі до цього видання. Вітаю вас, панове, і безперечно віншую вас і всіх українців з виходом цієї книжки. Вона вийшла в видавництві саміт книга, і унікально це тим, що переклад відбувався саме з монгольської мови. Тому що навіть ті переклади, які існують в Росії, це переклади з європейських мов і так далі. І прошу розповісти, як з'явилася ця ідея, як в час війни ви змогли її реалізувати. Давайте я почну і спочатку зупинюся на тому, чому саме таємна історія монголів і в чому вона є видатною, тому що вона посідає почесне місце в золотому фонді скарбів світової літератури і літописних надбань всього людства. І це особливе значення має, тому що цей твір і напівепічний, він напівісторичний. і він середньовічне монгольське письменство показує історична спадщина монгольського народу, але не тільки а також багатьох інших народів всієї Азії, Середньої Азії, Китаю і навіть Східної Центральної Європи. І унікальність цього джерела також полягає у тому, що до нього цілком неможливо застосувати жодне з визначень, прийнятих для середньовічної європейської літератури, що це літопис, хроніка, епічна поема. Поза як кожне з них не вичерпує змісту таємної історії монголів цілком, і тому що це водночас істочним описом історичних подій, значна частина таємної історії викладена віршами. І чудовою прозою, і які доповнюють фольклорні моменти, крім історичних моментів. І тому деякі дослідники характеризували її жанрову композицію як героїчний епос. Проте цей жанр, як правило, відрізняється розмитим історизмом або навіть повною його відсутністю. А таємна історія монголів насичена конкретними історичними датами та подіями. Крім того, у ньому немає апологетики головного героя. Тобто нема глорифікації головних героїв. А відтак відображаються як сильні, так і слабкі риси, наприклад, Чингісхана та інших провідних персонажів. І загалом стиль твору досить і далекий від поетики героїчного епосу європейського. Тому варто визнати, що таємна історія монголів стоїть набагато вище тогочасної середньовічної європейської літератури. Або романтичного лицарського роману, або епічних сказань, або хронік, і значно вона випереджає свій літературний час. І попри те, що текст був завершений до написання у 13 столітті, цей пісенний витвір думки невідомого автора, хоча я в передмові трохи припускаю, хто не міг би бути, і досі захоплює увагу вчених усього світу, і при цьому літературознавців, істориків, політологів. Фольклористів, краєзнавців, і йому присвячено багато різноманітних досліджень і дискусій в науковому середовищі. Утім, ця пам'ятка ще до кінця і не вивчена дослідниками в багатьох аспектах, надто тих, що стосується лінгвістики, походження певних етносів або народів тощо. І з лінгвістичного погляду вона є найбагатшим джерелом до класичної монгольської та середньомонгольської мов. І на цьому своєму так би мовити риториці я хотів би передати пану Цого слово, тому що якраз він вклав найбільшу ліпту в цьому, щоб зробити цей переклад не один рік. Він був ініціатором і хотів би вас, Костянтин, поправити, що коментарі більшою ступінь писав пан Цого, а mm -hmm. я йому допомагав. Тобто, це наша спільна робота. І очевидно, що панцого більше скаже про те, звідки виникла в нього цей задум і як довго він над ним працював, і щодо того, якою мовою і як це було. Але я хотів би наголосити, що це не переклад з російської, німецько англійської це оригінальний український переклад, зроблений вперше в історії в Україні. Ну я вже в передмові до книжки написав, чому я зайнявся перекладом. Першим мене підштовхнув пан Ташкевич, видатний український історик, який на міжнародній конференції казав, що українцям, щоб знати історію України, треба читати таємну історію України. І я тоді дійсно багато думав про це. Чому так в Монголії, наприклад, більшість монголів того часу, це 20-30 років, коли я ще був дитиною, молодим і так далі, то рахували українців як своїх. Це казаки, це наші. І діти в дитинстві грали. Я сам навіть в дитинстві грав козаків, атаманів там хто стане атаманом і так далі, тому що ми завжди думали, що українські козаки це справжні нащадки монголів. І коли mm. я вивчав в інституті чи в школі історію, то нас вчили, що Орда це рабство, це ганебна частина середньовічної історії. Це було ж, я так розумію, коли Монголія входила до блоку радянських держав. Так, да, так є. коли вона ще була соціалістичною, так да. і тому для мене було дуже важливим стало чому. Пан Дашкевич так думав, що українцям треба знати. І коли я почав переклад цієї книжки, я дійсно відкрив дуже багато сторінок історії, які підтверджують його думки, що українська історія дуже глибоко пов'язана з історією монгольських народів. Чому тому, що в цій книжці Чингісхан, коли оголосив свою імперію, він сказав, що ми з'єднали всі кочові народи, і всі кочові народи він назвав повстяні народи. І назвав вот об'єднане всіх народів, там більш ніж 70 народів. Да, то Він під одною назвою Монголи. Тобто це перше оповідання о тому, що такий народ з'явився. І сучасні дослідження істориків кажуть, що сучасний світ сформувався під час Монгольської імперії. Монгольська імперія продовжувалася тисячі. 1000... На 1206 року по 1800 року, да, тому, що вона починалася з монгольської імперії, потім поширилася на Ірану, Персії, а потім вона поширилася до восточної Європи. Потім вона захопила Юго-Восточну Азію, практично всю. Потім поєднали до себе Корію. І Потім вже з'явилася юанська династія, це южна частина Монгольської імперії. Багато людей навіть не розуміють, що Монгольська імперія розповсюджувалася аж до Індії, що імперія могла справжній наслідник Монгольської імперії, що були Ільханат, чи Чагатай Ханат, це центральна, западна, дальня частина частина Африки і центральна Європа. і настільки було величною, що навіть сучасні людини, не можна уявити масштаб того явища, а Золота Орда це була лише маленькою, а великою території, частиною цієї імперії. І тому, коли у світі панувала. ця це... період э, монгольський період історіївчних кажуть то це кажут, було па-монголікаповам французкою мовемірний час період історії Євразії то до весь світу був тільки Європа Азія і час Афрії і інші частини глюство не знало скажемо так люди того часу не знали. І ніхто не може уявити собі, що в своєму розвитку Китай був настільки продвинутий ніж інші країни, коли там в шостому сторіччі вони користувалися туалетним папіром, там чи Японія могла експортувати лише каміння та а, веєр, тому що вони забрелі веєр. так. Вони... Вияло, так. Да. то Тобто і більше у них не було товару експортувати до Китаю того часу. І треба розуміти, що це Китай був не той, що зараз, коли технології розвили, сучасне електричество чи зброя, да, то розвиток Китаю був настільки високий, що вона цікавила і притягувала собі все людство того часу. Зараз про це люди не знають. І тому от ця книжка вона показує світ того часу. І ні поглядом людей, які там грали війну, чи хто будував якусь там політичну да чи історичну кар'єру на дослідженні історії, це книжка написана монголами того часу і рахується, що він колективна праця. Тому що в ньому судьба більш ніж 454 людини, вказана в цій книжці. Тобто, одної людини, навіть науковці, неможливо навіть досліджувати цю книгу цілком, тому що вона настільки необ'ятна. І це тому пан э, Ніжник, він каже, що це історія людства, практично. І кожна країна, яка була хоч який час в складі Монгольської імперії, яка просягала від Японського моря до Адріатичного, да, то кожна країна, як Хоче знати свою історію, має вивчити історію цю книжку. І тоді вона показує той світ очами очевидця того часу. От тому, коли я почав перекладати, я не, не розумів масштаб цієї книжки. І тому мені так важко було перекладати, тому що 10 років це я починав як керівник цього проєкту, а потім почав вже сам приймати. Тобто, лично, 10, років пішло, 10 років пішло на переклад. роів на досліджні щоб перекласти можна так навіть казати Да я сам розвівався разом з цією книжкою з його текстом як покращува його 10 років Да тому що перше перекладання в 2- 24 роки а потімсім років вотока ну, покращувалась покрашувалась я не мог знайти кінця тому що не Треба вивчати так багато літератури історичної, а потім фільтрувати з нього, щоб зрозуміти там кожне речення цієї книжки, що він хотів сказати да, монгольською мовою. Да. І от нарешті, з допомогою великої команди і редакторів, і істориків, і останню краплю поставив пан Гайнижник, ми от видали цю книжку. Ну насправді стосовно українців, то точно тому, що велика частина історії України пов'язана із е, історією Орди. Ми маємо такий термін, як татаро-монгольське іго. До речі, слово татари воно приходить до нас, наскільки я розумію, з пізніших джерел. І так на Москві називали всіх східників, всіх жителів Центральної Азії, вони називали татарами. Вони не надто розуміли, що це різні народи, і вони навіть іноді одне одного мови не розуміють. І тут в школах так і до. До нині йде розмова в примітивному потрактуванні історії про так зване татаро-монгольське іго, про страшенне знищення Києва Батим. Але ще Михайло Грушевський, який заснував сучасний погляд на українську історію, він писав іронічно, що коли після Батия до Києва прибули представники Ватикану, які їхали на схід в пошуках там своїх легендарних царств, і вони писали, який розкішний торг іде на київському ринку, і Грушевський. Пише, що напевно вони ж там не торгували з гарищами від пожеж. Очевидно, що після Батия в Києві відбувалося нормальне життя. Ми знаємо, що фактично знищив і Київ Андрій Боголюбський, це вже трохи інша історія, це вже такий початок московської традиції грабувати і нищити. І потім, якщо ми знову ж таки подивимося протистояння там протидію короля Данила Галицького, Великого Князівства Литовського, якісь війни, які відбувалися між Тимуром, Тохтамишем Певна територія європейська, до якої входила переважна частина України, вона була в специфічних стосунках з Ордою, але не була частиною Орди. Тоді, як територія північна, де з'являється потім Московія зі своїми традиціями імперськими і псевдоімперськими, а навіть територія Новгорода, північна територія, вона дійсно просто увійшла у склад Орди. Коли знову ж таки кажуть про якісь іго, це придумана ситуація, тому що це була повноцінна, повнокровна частина ви. Великої орди, а аорда, наскільки я можу зрозуміти з того, що я читав про Чингісхана, в першу чергу існувала за рахунок торгівельних і митних стосунків. Там не було ніяких там гвалтувань і якихось небігів. Це просто кожна частина мусила виплачувати свою данину і так далі. За це північнослов'янські, умовно скажемо так, князі, з яких починається історія в Москві, вони отримували ярлик на правління і мусили за це сплачувати то. Той податок туди, ну, про яку домовлялися. А отже, потім вже Петр, будь ласка, поясніть мені, коли з'являється оця міфологема про іго і чому вона з'являється? Ну, це Тоб... в першу па -павле, чергу та... зробили московські імперці і потім совєтські імперці. Чому тому, що коли звинувачуєш інших в чомусь, вони хотіли подати себе як визволителі. Оце звоювання Москвою поетапне України їм подавалося як визволення. Так само вони робили польське іго над нами і інші всі одні вони визволителі. Але я хочу трошки пояснити, так би мовити, сучасними термінами нашим слухачам уявлення про цю монгольську імперію да або там улус великих монголів. Щоби було сучасною мовою зрозуміло, це величезна територія, яка позбавляла тих держав, країн, підприємців митних зборів. Це безпека шляхів, це спеціальні дома, де зупиняються фури, каслінни двір. Да, ну, сучасною мовою фури зупиняються да. і. Ті, хто їхали в фурах, не ночували в них, тобто були спеціальні зупинки для дипломатів, для бізнесменів, так би мовити, з часною мовою. Це безпека всього шляху, це допомога у випадку проблем всього шляху. Я не хочу, щоб стало уявлення ідеалізації, коли розширялась монгольська імперія, то звісно, ті фортеці, міста, які не хотіли інкорпоруватися. Вони, звісно, бралися штурмом. Давайте не забувати, що це середньовіччя, і там були свої уявлення про життя і війни, і про припустими, так і про припустими, яке було набагато гуманітарніше, ніж те, що роблять зараз москалі в Україні. Але ми не про це і йдеться про те, що коли навіть ми говоримо про коли Русь увійшла в конгломерат держав, які складали монгольську імперію. То якби це було Іго, а звідки б ми тоді знали про короля? Чому тоді існує король? Чому він їздив і домовлявся з монголами, як він міг утримувати військо, якщо це було Іго? І я вам нагадаю, що в цей час, в 1240 році, саме Танило був королем Русі і великим князем Київським. Просто тоді у Києві був його воєвода Дмитро. І власне, якби це було і його в тому розумінні, як нам подавали, то не було б встановлення відновлення б державності, не було б ніяких королів. Ми б не мали військо. У нас би не було самостійних перемовин з Ватиканом про корону, не корону. Ми б не могли вигравати окремі свої битви на західному фронті, в тому числі без допомоги цих самих монголів. Це таке було величезне з економічною простором, щоб уявити, да. Євросоюз тільки такий євроазіатський торгівельно-промисловий союз, який позбавляв мита, зайвих податків, який забезпечує вільну економіку. Єдине законодавство. так єдине законодавство, правила гри, бізнесової гри, mm. і в той же час велике НАТО. Так би мовити, тогочасне і де певні території держави, які входили до цієї орди великої, надавали би допомогу тим, хто є в цьому військовому блоці Великої монгольської імперії. Але в той же час треба розрізняти різницю. Коли північні князі зіткнулися з монголами, монголи поважали цивілізацію, розквіт культури, розвід економіки. Монголи побачили там практично дикунство. І саме тому, коли ми могли бути самостійними в рамках великого монгольського імперського конгломерату, Московський улус не був самостійний. Вони виконували підрядну роль, збирали податки, виплочували і тому подібному. І лише коли настала певна криза серед нащадків Чинісхана і боротьба за престоли, москалі майбутні скористалися цим також за рахунок своєї близькості з іншими фіно угорськими племенами. Але це була ціла цивілізація. І фактично, вони звідти набралися розуму, тому що фактично вони розмовляли і писали документи саме цією трансформованою монгольською мовою аж до часів майже Петра, і лише потім вони почали підмінювати поняття. Тобто вони були складовою частиною цього механізму, але підрядною. В той же час справжня Русь, тобто та, що зараз називається Україною, була конгломерованим членом рівноправних серед знаючих хто старший, ну так само, як домінуючі Сполучені Штати в НАТО зараз. І якщо так транслювати на сучасність, то ситуація виглядала приблизно так. Ну і давайте згадаємо ще, що насправді Москва ж не одразу отримала цей ярлик. Фактично, номінально на півночі Русі ярлик Орда видавала людині, яка називалась князем Володимирським. І оцей титул князя Володимирського, хтось його перехоплював на певний час. Твірські князі його перехопили. Потім а, московські перехопили. Навіть Москва вона не вирішувала нічого, тому що номінально цей князь Московський називався князем Володимирським, і завдяки цьому він мав певне право там керувати якимись територіями, але я, я хочу додати, що невірно розглядати історію України. В контексті східного вектору з 1240 року, тобто коли ми зіткнулися безпосередньо в військовому плані, ми стикалися з розвідувальним загоном, який запропонував нам інкорпорацію. І попередив, що вони будуть ще раніше при відомій битви при Калці, де ми були розгромлені, але було ще раніше з самого початку, як почалась Русь. І навіть до Росії, коли була Київська земля, ми активно торгували зі Сходом. Наші купці були не лише в Візантії і в Вікінгів. Ми були в арабському світі, і ми були в монгольському світі. Це потім радянська історіографія імперська російська представила, що прийшли якісь варвари нас завойовувати. Насправді ми знали про існування, вони знали про нас. Так, е... великий степ. Це вся територія підходила буквально до Києва. Це було. Постійний діалог, торгівельний культурний, ну і безперечно, конфлікти були, тому що все середньовіччя так чи інакше пов'язано, в тому числі із конфліктом. між сусідами тоді не могло не бути конфліктів. Та тому монгольський світ, якщо так образно говорити, чи азійський світ. Він не був чужий для українсько-слов'янського світу. Ми з ним давно спілкувалися. Ми з ним давно торгували. Вони були давно в нас. Комар'ями ми, були. Да, ми, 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 Отлично, були Ми так, були так. в них. А такі контакти загалом вони взаємодоповнюють один одного, і ми щільно переплетені з давніх часів, тому що в нас штучно обмежують тільки західним вектором. А це означає обмежувати історію власного народу, навіть якщо брати або територіальну, або етно історію, ви, пане Дотач, згадали, що важливим моментом у цієї монгольської імперії було єдине законодавство, і це справді про це варто поговорити, тому що, взагалі, що таке є імперія і чому, наприклад, Росія сьогодні імперією не є? Імперія це понад державне групування глобалістичне, яке з'являється тоді, коли воно дає якусь нову. Ідею прогресивну світові римська імперія вона несла римське право і будування шляхів. А імперія Чингісхана це в першу чергу Яса Чингісхана. це законодавство, достатньо продумане, яке на той час середньовічний було кроком вперед з точки зору гуманності, тому що Яса Чингісхана, вона визнавала будь-які релігії. Чингісхан вважав, що будь-яке розуміння Богу, Алах чи там Христос, це все є Тенгрі і не може бути релігією. Рігійної ворожнечі це для того світу унікальна, абсолютно унікальна нова пропозиція і багато інших моментів. Яса Чингісхана не підтримувала зрадництва, і ми знаємо прекрасно, що Чингісхан тим людям, які намагалися запопадливо відкрити йому двері від своїх міст і впустити там, і, і, і приходили здавати своїх господарів. яких вперше Чингісхан казнив, тому що він казав, що якщо ти зрадив свого керівника, то ти зрадиш і мене. І це був дуже серйозний крок в. Перед, який непорівняно більш прогресивний ніж та ситуація, яка існувала в Західній Європі. Потім ще цікавий момент, коли говорять про те, чому монгольська імперія не рушила далі в кордони Європи, то є така версія, що тому що вони побачили, що Європа дуже бідна, і там насправді нема чого їм шукати для оцієї економічної системи взаємообміну, яка вже існувала. А і стосовно сучасної Росії, там імперія Наполіона так само несла Кодекс Наполіо. Звільнення від кріпацтва, урівняння всіх людей незалежно від національності, як громадян, і так далі. Росія не пропонує світові нічого нового, геть нічого, жодної прогресивної ідеї. Отже, вона імперією називатися не може. Це якийсь оживлений труп, це якийсь Франкенштейн, якийсь кадавр, який не імперія. Бо імперія тоді і занепадає, тоді вона і зникає, коли вона більше не може давати людям прогресивні ідеї. То прошу вас трошки ще розповісти про Я і як вона працювала на всіх цих землях? Яса чи система єдиного законодавства працювала з за моменту народження монгольської імперії? І тому, коли засновувалася, наприклад, Османська імперія, то вона теж базувалася на нащадках Чингисхана і теж використовувала це універсальне законодавство. Да? І теж само, наприклад, під час недавнього пангай нагадав про одного українського міцената, який збирає печатки, то там ми бачимо печатку української таможні. Тобто на території Орди, якщо входять через Україну, то вже ставила печатка, і вона діяла на території всі, він вже сплатив податки там і мог проходити через всю імперію до Китаю і до Японії без ніяких перешкод. А вже потім українська держава, отака Київська Русь, сплачувала налог до Орди. В вот така була система по всій планеті. Тому і американські вчені так і кажуть, що це був зразок першої демократії у світі. Тому що вона поєднувала, як ви правильно кажете, не тільки з релігійною терпівністю, а й мовною терпівністю. Да? І сучасний світ з'явився таким, як вона є, сформувалися народи і різні культури саме під час Золотої Орди. От вона, сучасний світ тоді і зародився. Тому що раніше вона це не могла робити, тому що кожен пограбував іншого, захоплював її держави, з'явилася сьогодні, як приказав зробити одне місце, то, -то знищував народ там і побудувала нове місце там. Да? Точно так. А от це вся система. Змінилася. Була повага до всіх народів, всіх мов, всіх культур. І навіть є комічна історія, це вже задокументовано, навіть я не кажу про який народ це, але на території Монгольської імперії був народ, якому, якщо чужий приходив приходить в гості. Та муж уходив, як у мене діла, і уходив на декілька днів, і та гугість жив з його жіною як, а, і, як зі фактично. Да. І от монгольський хан пізнав про це і казав, що за безлад. Треба це зупинити, видав указ, заборонив це. Але старішні того народу зібралися і написали йому, що нас це влаштовує, це наша традиція, це наша культура. Ми хочемо зберегти його. Всі були здивовані, але він відмінив свій указ про це. Тобто це була зразок першої демократії у світі, і коли ми говоримо про Московію, то дійсно його не можна розглядати як наслідник Золотої Орди. Навіть вже сучасні російські вчені от після розпаду радянського союзу, вони написали в своїх роботах, що Золота Орда це. Цивілізаційний феномен, і коли вона розпалася, то Московія не мала ніяких ні наукових, ні людських ресурсів, щоб створити імперію, і продовжувати справу як при Золотій Орді. Тому що коли існувала Золота Орда, тільки на території Золотої Орди було побудовано 105 нових міст. І в цих містах були суспільні бані, там окремо жіночі та чоловічі туалети, централізована система каналізації, міста не мали навіть оборонних парканів. так Тобто так. це зовсім інша це культура була територія була. безпеки, територія безпеки так. і порядку і єдиного законодавства. Так. Якщо ми говоримо, я, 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 я хочу да, додати прошу. один нюанс, що ще важливо. Таємні історії монголів. Люди, що ще побачать, чого не видно. В інших літописах, наприклад, європейських або в сучасних істориків, там описуються помилки, там Чингісхан сам зізнається в своїх людських слабостях і недоліках не тільки, бо він там перечисляє це зробив корисне, а це зробив погане. Тобто це настільки тверезий і самокритичний твір, де нічого не викидалося, де справді автори хотіли не оду писати володарям, а де писали історію свого народу і всіх народів, які були в цій імперії з усіми плюсами і мінусами, і це теж унікальна штука навіть на сьогоднішній день, тому що такого, звісно, суб'єктивизму, але суб'єктивного правди. Дуже важко знайти взагалі в історичній спадщині, і це теж одна з переваг цього твору, в тому що крім того, ми дізнаємося про безліч народів, які потім увійшли в імперію. Ми дізнаємося наприклад, що на початку монголів не було писемності. Ну, як і в багатьох кочових народів. І вони були вдячні уйгурам за те, що Уйгури допомогли їм це робити. І Чиний запросив уйгурів, з якими він спочатку воював, щоб вони просвіщали і його старшину, верхівку еліту. І це теж нічого не приховувалося. І це дуже оригінально і цікава річ. Єдине, що я хотів би ще сказати, що панцого він підійшов до перекладу. І особливо до пояснень, до певних речей, досить оригінально, він зараз продовжить, напевно, що зберігли деякі правильні вимоги. Наприклад, ми не писали хан, а писали хаан, щоб люди ще родзинку відчули. І тому в коментарях він багато що пояснював. Я йому допомагав так, щоб люди могли і трошки зануритися в ту оригінальність, і в той час могли зрозуміти деталі деякі, які були. І це для нього теж була величезна робота. А цікаво, чому ви вирішили робити переклад саме на українську мову? Це тому, що ви згадали в дитинстві от ті ваші, коли як виграли в козаків? А може на. він закоханий в Україну? Таємна історія вже перекладена більш ніж на 35 мов, в тому числі в тому разі англійською мовою, вже. і на чешської, венгерському чи польську. всім європейським мовам вона вже перекладена. Вона є і російською мовою, але це дуже дуже старий переклад 1940 року. І по-перше, на той час таємна історія була не так досліджена, як зараз. Зараз вже є як став, визнаний світом переклад монгольською мовою, і я його переклав з того тексту. Але зберіг багато імен і назв, як воно була в оригіналі. І Це частково літературне, але і частково науково переклад, щоб українські вчені і історики могли вивчити цей документ, як вона виглядала в оригіналі. Тобто імена – Це одне з найважливіших джерел, тому що під час російської інтерпретації історії, навіть під час, коли вона була заборонена навіть для дослідження за радянські і російські часи, його ніхто не вивчав, його тільки переклали російською мовою. І тому вона дає можливість українським вченим Розслідувати погодження народів і людей, які вказані в цій книжці, я також додам ще чому тому, що будь-який переклад з перекладу вже є викривленням, тому що ми не знаємо наскільки викривились в першому перекладі. Тому найдоцільніше завжди використовувати джерела оригінального тексту, тобто рідною мовою, які були написані, це раз. І друге довіряти російським перекладам з їхніми інтерпретаціями, Можливо. вирізками або вставками дечого. Це легше взяти і переклати з оригіналу. І тут велика вдача, що панцого він справжній монгол, істинний монгол, і він знає саму мову оригіналу, тобто монгольську мову, і він знає українську мову. І це великий плюс, і що важливо, вона ж, як я вже казав, важлива не тільки для істориків, фольклор, література, мовознавство тут цілий комплекс різних і наукових, і просто цікавостей, тих, хто цікавиться минувшиною, для того, щоб пізнати той світ. А він для нас практично тера інкогніта, тому що ми знаємо лише таку обкладинку, і ту, яку нам подавали, і це важливо, і найважливіше, що це перший переклад. І у нас тут нема диктатури, як що трактувати кожний вчений, кожний дослідник з будь-якої галузі може сам трактувати все як хоче, і що він цьому побачить свого часу в національному київському університеті мені пощастило слухати лекцію Міляна Пріцака, українського видатного історика, який, крім того, був і сходознавцем, і тюркологом, він знав, <кл 'язок> в тому числі тюркські мови. І він якраз розповідав нам, що дійсно, якщо брати наші території, то після розпаду Золотої Орди правонаступника її були і зовсім не Москва, а Кримські хани, тому що вони мали династію чингізідів. А для середніх віків, і для того часу династія нащадки конкретного родоначальника династії це не слов в собі сакральний містичний сенс. Не могла людина просто себе проголосити. Ні Каганом, ні князем, ні ким. А перше в історії це відбулося, коли Наполеон Бонапарт себе проголосив імператором. Його всі називали узурпатором. До цього часу кожна династія мала свій початок в якійсь. Не... А, але але навіть він не зміг переступити цей крок, тому що йому довелося розлучитися з коханої, одружитися, і одружитися щоб так. легітимізувати себе, хоч так. так, і він вважав, що хай мене вважають блазним, але вже мій син і мої діти вже будуть легітимізовані. І, і навіть тоді пред... неможливо було переступити, принцесу, мусів, абсолютно, мусів абсолютно. попри всі свої перемоги. А якщо вже брати, ну в історії династії вони завжди мали в основі якусь напівбожественну персону, і так сприймався Чингісхан, як напівбожесна персона, є легенди про те, як він народився там із густком крові в кулаку, і так далі. І цікаво, що за степовою дуже давньою містичною традицією древність роду мала ще такий прояв, як скільки людина має право на шоломі чи на шапці мати кінських хвостів. Звідки до речі з'являється у цей наш бунчук у наших гетьманів? Це ж фактично воно. І Чингізіди мали право на три кінські хвости на шоломі. Чому Османська імперія не змогла просто захопити Крим, не змогла його приєднати до своєї території, як всю решту інших територій, які вони захоплювали? Тому що кримський хан як Чингізід мав право на три кінські хвости, як уособлення символ святої харизми його династії, а османи тільки на два. І вони ніяк не могли. Вони були більш худородні, скажімо Це була так, Була взаємоповага, тому так. що османська імперія те засновувалася Чінгізідами, так, так і у законах османів було написано, що якщо колись османська династія закінчиться, то очолити державу мусять представники кримських ханів як Чингізіди. Це все дуже тонкі речі, які дуже далеко йдуть в філософію, в містику того великого степу, які дійсно століттями зачищалися в нашій історії. Ну, я вам скажу, що попри. Патріотизм, але якщо говорити відверто, то у нас багато слів є. Ми думаємо, що вони тюркського походження, але вони через тюрків трансформовані з монгольського походження. І тому це ще один приклад тої трансформації, яка відбувалася в світі тогочасному, і що ми були не відірвані від того світу, ми були також частиною великого світу, який, як правильно цього сказав, на той час відомий був сучасником. І це надзвичайно важливе, і це перше видання. І я думаю, воно буде корисним не лише фахівцям, але й пересічним громадянам. Я до речі хотів би звернути увагу на те, що в саміт книга і видавництві вийшла ще одна книжка Шлях чаплі юні Шингісхана. І ви пан Тайч також її написали. Можете кілька слів про неї сказати? Це книга ілюстрована. Вона так би мовити, для сімейного читання. Вона не є там строго науковою безперечно, більш літературний твір, але цікава як певна ремарка до таємної історії монголів. Mm -hmm. Да, за довгий час перекладу таємної історії? Я вже так сказати наштовхнувся на сумніви багатьох істориків про оголошену дату народження Чингисхана. Більшість китайських і монгольських вчених затверджують, що народився в 1162 році. Але Рашида Дін, який вивчав історію монголів наприкінці 13-го сторіччя, по приказу Газанхана, це монгольської правитель Чагатайханата. Ханата. Так він в той час вже знайшов дані, що Чингисхан мав родитися в 1155 році. Тобто ця вот розбіжность э, наштовхнула мене провести додаткове дослідження на цю тему. І є багато історичних документів, підтверджуючи, що якась частина його життя не описана в таємній історії монголів. І от, проводячи ці дослідження, я зробив, так сказати, гіпотетичну версію, версію його життя протягом сім років. Но це тільки перша книга про 3-4 роки його після того, як його захопили в рабство. В дитинстві. В дитинстві, так. Да. А потім, вже, згідно з таємною історії, він з'являється вже з військом, вже поважною людиною, одразу після рабства. Тому, якщо навіть читати таємну історію, то там неможливо розуміти, як це сталося. І дійсно, це показує, що в таємній історії залишилося тайною його дівності. І тому я написав вот це припущення, як могла складатися його життя. Тому що коли він створив ä, імперію, то він призначив 95 10 тисяч, командирів 95 підрозділів, по 10 тисяч кожна. Щоб мати такий багаті життєві досвід і об'єднати людей, здатний керувати таким великою кількістю військ і керувати величезною імперією, це була незвичайна людина. Зрозуміло, що він чомусь вчився ці роки. А от де і як, ні жодного документального джерела немає, є тільки один болгарський джерело. Але яку росіяни визнають фіктивною? Mm -hmm. а, і там написано, що він був в Тангутії, в полоні. І тому у нього жодного разу не виникало, наприклад, мовні проблеми в будь-якому місці, де він знаходився. Він знав китайських мудреців, яким він написав письмо запрошення. І ще він, коли надсилав війська до Київської Русі, це він особисто розказав, яким буде шлях. Тобто він знав дорогу до Києву і Криму. І відправив військо, от це перше розвідувальне військо, яке було в 1223 році на території Криму та Києва. І це військо, яке прийшло, і от пан Павло розказав про це, що була битва при Кавці. Так, от, після цієї битви це військо було під Києвом. Я спитав деяких вчених українських істориків, і мені сказали, що вони був навіть там, де сучасна оболонь. Але не захопили Київ, тому що війська не було, ніж були розбиті на битві. Тобто вони Київ не захопили і повернули зворотня. Тому на цих таких цікавих фактах і побудована історія його життя, яка відсутна в таємній історії. І ця книжка називається Шлях Чаплі». я хотів додати про таємну історію, щоб наші слухачі не подумали, що це про Монгольську імперію, це про Чингісхана. Там. Багато народів, там історія взаємин, там є особисті історії, там є історія життя і побуту, традиції різних народів, там зустрінуться знайомі прізвища і імена верніше, тобто там буде і Батий, який в нас більш відомий, і на не вона не закінчується. Там йде розповіді про його синів, і навіть і про його наступників. Тобто про Удигея. Тому це не лише про Чингісхана, це набагато ширше і набагато глибше. Одна з важливих речей в таємній історії пригадається ім'я Удалай. Деякі вчені думають, що це реч про удатного українського князя Київської Русі, і дійсно в Рашіда Дін в його зборці літописів пише, що був такий. Далай, який був 10-тисячником у Чингисхана. І якщо прослідкувати життя Удатного, то ніхто не знає його життєву історію, тому що є примірна дата народження, а от навіть дати смерті його немає, і де він, де він помер, да. помер. Це, це невідомо. Я зроблю, зроблю уточнення, йдеться про Всеславу до да. гали, Галицького князя. Так. Да. Да. І він пише, що ця людина він охороняв місто поховання Чингисхана після його смерті. Була таємною, і щоб ніхто не знайшов, його охороняла спецвойсько. Щоб місце поховання заросло і ніхто Спири, не нігло знайти та. так. цікаво, чому ховали Чингісхана так, щоб не можна було знайти його могилу, боялися якихось магічних дій з, це, з його трупом. Це неможливо а, казати зараз, тому що немає навіть жодного опису його зовнішності, ні то щоб а, малюнку да, а, його портрету, а навіть письмового опису його зовнішності. Є один опис, який хтось йому сказав, що він так виглядає. Там. Але в історії немає жодного опису його зовнішності. І тому, чому він так е, е, наказав, щоб його так таємно поховали, не можна сказати, Це просто припущення буде. Він пролив багато крові, він сам це каже. Але він одного разу в одному письмі так і написав, що я сім років там не з коня і веду війни, да, щоб був порядок. В мірі, щоб наступив мір, Тобто, у нього була вища ціль, щоб зробити єдине законодавство, єдине світ без війн, без проблем. Ну фактично, така ранньо середньовічна пропозиція глобалізації. Так, да, у нього була ця мрія. Він про це письмово написав, коли він звернувся до китайського мудреця. Ага. А потім ще один був глобаліст, мрійник Олександр Македонський. Але скажімо, монголам це вдалося, і вона довго існувала. А після смерті Олександра. Одразу все, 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 все говориться про те, хто клав які фундаменти під те, щоб воно зберіглося. На початку нашої розмови ви згадували, що в Монголії, яка входила до організації міжнародної, яка контролювалася Москвою до східного так званого блоку, трактувалася історія Орди як ганебна, як пролиття крові, і так далі. Наскільки мені відомо сьогодні? Навпаки, Монголія глорифікує Чінгісхана. Є велика кількість пам'ятників йому, це все вивчається. Як це змінилося? Як сприймається зараз ця доба в історії Монголії? Як трактується? Скільки в цьому? Тому правдивого розуміння, а скільки можливо, просто такого міфологізованого патріотизму, багато років вже Монголія рахувалася, як відстала країна, і зрозуміло, що глорифікація Чингисхана це великого часу, да це допомагало. Здобути нову ідентичність, так? Да. Або моральний поштовх до да, да. моральний поштовх до розвідку. Да. І важливо помітити, що під час комунізму дійсно було заборонено дослідження часів Чингисхана чи Монгольської імперії. І тому. Це було як прокинутися від мовчання, скажімо так, таке ганебно відношення до своєї історії. Ну так фактично в Монголії з Монголією відбулася найбільша підміна, яку собі дозволила взагалі московська імперська традиція. Це прийти туди до Чингісхана і назвати Шей Монголів своїми младшими братями. Мовляв, головні то браття живуть в Москві, вони всім світач. А ця цивілізація це молодші якісь брати, і це все очевидно там під час коли. Монголію керував маршал Чойбалсан, Це монгольський Сталін. такий. очевидно, в цей перегляд Москва ж не тільки хоче перегляду історії, вона хоче просто його. Ну це збочення, це покруч історії, коли більш молода і менш розвинена нація намагається накидати більш старим, що вона є тепер керівною і провідною. Ще й не заслужено. Да. Російська пропаганда монополізувала історію, в тому числі в тому разі України, Монголії, і, і, і всієї центральної Азії монополізувала погляд світової історичної науки на цей регіони. вона використовувала його тільки для політичних цілей. Тому, коли я, вот, наприклад, частково вивчав українську історію, то здивувала здивувало така, річ, що вот этот козак-мамаль, ім'я Мамаль, той містичний фольклорний герой, там з пляшки водки, з балалайки, типу, бандури і так далі. Це російська постановка до історії України, тому що Мамай це цілком відома історична фігура, який збирав український народ на війну проти Орди, щоб відокремити зробити окрему державу. І він після цього тікав його нащадки, повертались в Україну під іншим іменем. Тобто це цілком існувавши, полководець. І це була, скажімо так. Одна із величайших фальсифікацій, я думаю, в історії України, коли існуючу людину перетворили в міфічну. Ну тут, можливо, маємо справу все-таки з народним фольклором, тому що козак мамай, це народна картина, а народна а, свідомість вона міфологізує і навіть перетворює на казку і певних персонажів і так далі. Там же ж, якщо подивитися, він же ж, риси козацький оселець, сидить, і ноги схрещені не по європейськи. Так то такі з. Бірний, персонаж. Да, ну, на, ну, наприклад, Платон Білецький, наш мистецтвознавець, який перше підняв цю тему у козаків Момаїв, тому що їх теж не надто вивчали в радянському Союзі. Він написав дослідження Мамай – українська народна картина, і він, до речі, писав, що самий образ козака Мамая з'явився під впливами від Орди, тому що Мамай сидить в будицькій позі, фактично, і це фактично образ, який могли люди побачити на буддийській іконографії, яку вони теж побачили. От Цими переселеннями зі сходу Але справа це, справа це тим, не що, що поза. Поза. це Я просто поза якише поза мандрівника мандрівники кучува да, поза то кочува, да, тому да. що всі зійські да тому це на ну, теж там це є таксь фальсифікація російська, тому що вони в своїх дослідженнях от так вводили в сторону від справжнього розуміння, як вона виникла. І я хотів би... Його в буддізм, да але в Золотій Орді буддізму майже не існувало там був мусульманство та християнство на території Золотої Орди. Да вільно змагалися всі релігії за душі людей, але ніхто не змушував обхрестись, бо я тобі голову відрубаю, як було в деяких mm -hmm. інших країнах. А я хотів би торкнутися сучасних тенденцій з приводу глорифікацій. Це не лише сучасна монголія. Весь сучасний світ спрощує історію і робить героїв. Ідеалізує, ось більше того, в Шотландії знайшли меч, який майже триметровий, так би мовити, меч волеса. От і експертиза показала не лише, що Волес не міг трьохметровим мечем щось би людське зробити, в смислі військового, але навіть він не був символічний, навіть не того часу. Але цей меч стоїть в музеї в столиці Шотландії як символ міфів, тобто людям потрібний міф, і особливо коли нація відроджується, починає знову розвиватися. І тут важливо, щоб ці міфи не перетворювалися на абсурдні. І водночас, щоб вчені не послуговувалися міфотворчістю. Тобто, всього повинно бути вдосталь і популярної літератури, і наукової, але головне, щоб наукова не ставала популярною. Це дійсно дуже важливий момент, щоб наукова література не перетворювалася на міфи, казки, і билини і так далі. Це принципово для просто здоров'я, гуманітаристики і науки в кожній в сучасному світі це питання національної безпеки. Так, погоджуюся з цим, і таємна історія монголів у перекладі українською, безперечно, одне з таких лік як. Яка дозволяє нашим науковцям триматися здорового, невикривленого погляду на історію? Дякую вам, панове. І я вам бажаю наснаги у майбутніх трудах, працях для розвитку розуміння України як частини великої і цікавої Ойкумени. Дякую. Дякую вам. Дякую.